Село Руська Мокра, що належить до Ущернянської територіальної громади, є привабливим, проте нерозвиненим об'єктом для туристів. Аби розробити концепцію розвитку села за сприянням народного депутата Василя Петьовки, відбувся ознайомчий семінар. На заході підприємці почули цінні поради, що допоможуть привабити до краю туристів. Насамперед обговорили питання інфраструктури. Адже перше, що бачать гості – це дороги. Пан Федір повідомив, що на прокладання нового шляху коштів в обласному бюджеті немає. Капітальний ремонт заплановано не раніше 2023 року. За цей час місцевим вдасться розвинути і іншу інфраструктуру. Який сюди затягую у певні громади і з представниками іншої фракції, щоб, бо я знав, перше, що додається дорога. До 23-го року точно не передбачено великих інвестицій. Великих інвестицій – це не мільйон гривень. Тут приблизно 340 мільйонів потрібно, щоб завершити якісну дорогу. Не просто дорогу покласти, а з водовідведенням, каналізаційними виходами, тому що дорогу розмиє інакше. Також обговорили питання організації дозвілля у Руській Мокрій. Фахівці порадили знайти родзинку, тобто певні об'єкти, заради яких сюди будуть приїжджати. Край славиться полонинами, а найголовнішою природною пам'яткою є водопад, про який мало хто знає. Водночас і один із найперспективніших, зважаючи на природні ресурси, на людські ресурси. І сьогодні ми оглядали і ресурсну базу, і спілкувалися з людським ресурсом. Це і керівництво, і туристичні діячі місцеві, і рятувальники, і лісове господарство. Це та складова Ущернянської територіальної громади, яка працює на благо туризму. Туризм розвивається тут своєрідними чином, але той ресурс, який вони мають, і людський, і природний, він неймовірний, і він не то, що перспектив, він реальний. Активно обговорювались проблемні питання регіону і вносились практичні пропозиції щодо їх вирішення. Громада вже неодноразово отримувала допомогу від народного обранця Василя Петьовки та отримуватиме її надалі задля вирішення місцевих проблем. Також фахівці розповіли, як грамотно використовувати ресурси, що є на території, та популяризувати тутешні продукти, перетворюючи їх у родзинку їхнього краю. Що формує бренд вашої території? От ми тут сьогодні дивимось, питаємо, у вас є горіхи? Є, навірно, навісові. Чи є гриби? Навірно, є. Ягоди, навірно, є. Це може бути консервовано, може бути висушений продукт. Ми кажемо, що давайте зробіть 5, 6, 7, 10 одиниць продуктів, назвіть його от вашим продуктом, вашої громади, по нашим населеним пунктам. І у баночках невеличких, не треба кілограмами, літрами, мішками. Я бачу смаку князі Карпат, майка у вас файна. Тож, скілка, яка вчить людей об'єднуватися, щоб разом створювати додану цінність, додану вартість, Є інтернет-магазин, онлайн-торгівля, є люди, які приїжджають, купують, увозять. Що звідси вести, ваш локальний продукт. Це задачі під проекти, коли стоїть питання, які проекти. Зустріч стала надзвичайно інформативною та цікавою для підприємців та власників садиб Руської Мокрої. Що виплило з сьогоднішньої зустрічі, на мою думку, то, що все залежить від нас на місцях. Дуже гарно дякуємо таким представникам, як Федір Шандор, Коваль Олександр, Штефаньов і всі інші, але вони допоможуть, вони порадять, вони нас відправлять у потрібне русло, але все на місцях залежить тільки від нас. Тож у майбутньому ми плануємо розвивати туризм з їхньою допомогою, з допомогою наших територіальних громад і так далі. Але все залежить від нас. Дуже цікавий захід, який вперше відбувався на обласному рівні в нашій територіальній громаді. Дуже багато цікавих ідей нам запропонували, представили, щоб ми, власники сільських садиб, хотілося подякувати всім, які зацікавлені в розвитку туризму на Закарпатті, які ці ідеї нам представили, щоб розвивався туризм у нашій територіальній громаді. Такого роду захід став корисний для всіх його учасників, адже це новий досвід. Голова територіальної громади каже, що семінар стане в пригоді, аби вивести Ущернянську територіальну громаду на високий рівень. Безумовно, будуще, яка от всіх громад, це є туризм. Так, і Ущерна цього не пасе останніх, і ми би хотіли розвивати наш туризм і наші туристичні маршрути, і наші мінеральні істочники, які водопади, показувати туристові, і щоб сюди прийшов турист, і якась привернути його увагу, щоб ми могли конкурувати там із Буковелем, там і так далі.